Отже, друзі, сага закінчилася, і мені вдалося поремонтувати, і зараз я вам показую ось цей евакуатор. Бачите, все, він поїхав. Евакуатор поїхав, він отримав наказ їхати, бо нема що тут тягати. Мені вдалося поремонтувати. З чого почалося? Вчора почалися маленькі проблемки, але я якось сюди доїхав, став і думав, зранку все буде нормально. І поки заправляв баки, що сталося? Ця резиночка під тиском, вона прорвалася вже сильніше, і ця рідина почала витікати, сенсора відреагували і одразу закрили максимальну швидкість трака до 5 міль в час. Це 8 км на годину. От. Тобто швидше їхати не можеш. Все для того, щоб не забивався вихлопний весь цей канал, бо він не прочищається так, як він повинен прочищатися. От. Ну що, коли вранці я спробував зробити ресет комп'ютера, два рази я його зробив, і це не спрацювало. Це означає, що проблема залишається, і комп'ютер він відчуває через сенсори, що проблема не пішла нікуди, і він продовжував лімітувати максимальну швидкість траку. Зрозуміло, що з такою швидкістю я не те, що нікуди не доїду, навіть заборонено виїжджати на хайвей, тому що ти можеш створити ситуацію, коли хтось ззаду не зрозуміє, в тебе може в'їхати, і люди можуть загинути, і все, що завгодно. От. Тут на Тракстап одразу є спеціальна механічна майстерня, яка авторизована саме ці траки, наприклад, обслуговувати. Я заїхав до них, заплатили ми за це 103 долари, чи скільки, я не пам'ятаю, де тут цей ресіт. Зараз я подивлюсь. Ми отримали діагностик репорт, 103 долари 12 центів. Ми отримали діагностик репорт, де вказано, які помилки, коди, ну це ми і без них знаємо, але ми загнали це в надії на те, що вони комп'ютером зроблять ресет і все буде нормально. Вони не змогли його зробити. Чому? Тому що механічна, саме механічна проблема, вона нікуди не пішла, вона залишилася. Що відбувалося? Ця рідина під тиском почала виливатися, і сенсора відчувають, що тиск не той, який потрібно бути, і вони дають команду на комп'ютер, і комп'ютер, щоб захистити мотор, щоб мотор не став, вони обмежують обороти та максимальну швидкість техніки. Ви бачили, що сталося. Я пішов там, коли побачив візуально, що все це якби занесено таким, як снігом, як соль така, да? Це аміачна рідина, і коли аміак висихає, то білі кристали. Я почав вивчати, звідки вони йдуть. Спочатку я подивився на якусь трубочку, з якоїсь начебто капає, але це трубочка дренажна так звана. Це трубочка для того, щоб вирівнювати тиск там внутри цього баку, де заливається ця рідина, і атмосферою. З неї трошки капало. Я думав, що це з неї. Коли я почав більш уважніше дивитися, я побачив, звідки розходиться цей так званий сніжок. Да? Тобто ці кристалічні ці, якби, депозити. І тоді я зрозумів, що це за оцим кожухом металевим, який щось захищає. Я не знав, може туди... Ну як, я можу полізти куди завгодно, але цей трак, повторюю, він на гарантії. Він майже новий, ну як новий, йому ну, рік приблизно, да? Він цього року модель вважається. От. Я вирішив, мені позвонили, сказали, що ну, мені ще їхати 800 кілометрів туди, і мені сказали, що це треба буде повертатися назад, сам я повернутися не можу, тому приїде цей heavy duty евакуатор, і коли я туди потраплю, то цей хлопець, який їде мені на допомогу, поки сюди доїде, то це буде вже північ. Не північ, північ це сторони світу, як це сказати? Ну ніч, пізня ніч, да? Біля 12 годин ночі. От. І з цих 12 ночі я повинен був сісти на інший трак тоді і причепити цей вантаж, який я везу, і привезти, бо завтра в мене в 6 ранку там, чи 8 ранку розвантаження в штаті Нью-Джерсі. От, цю цибулю зелену треба привезти, і вона по ресторанам розходиться. Тобто, ну, мені треба було зараз змусити себе лягти спати. І це, розумієте, воно якби зовсім не в тему, бо я тільки що виспався. І після 12 якось втикати і це їхати, ну це капець. І я вирішив не, як це сказати, не покорятися долі,
да, і не складати ручки, а щось зробити. Для чого я це роблю? Для того, щоб потім я міг себе спитати, чи все я зробив для того, щоб змінити цю ситуацію. От і все. Це типовий американський підхід. Я не кажу, що я якийсь геній. Я просто кажу, що це ніколи, ну, як ми тут кажемо, never give up, ніколи не здавайтесь. Завжди можна щось ще зробити, завжди, нема безнадійних ситуацій. І я вирішив, що якщо в мене вже є час до 12 годин ночі, я розумію, що я можу багато чого стримити, да, чогось розказувати, але чому б мені самому туди не полізти і не подивитися, що там сталося. Я надіявся на те, хоча бачив, що там захист такий металевий, серйозний, я сподівався і надіявся на те, що там може щось десь тріснуло, да? Десь якась маленька дирочка, і чимось я цю дирочку зможу якби хоча б тимчасово законопатити, і якось після цього трак дозволить мені поїхати з нормальною швидкістю, комп'ютер трака. Воно майже так і сталося. Да? Ви бачили, як я мучився, бігав, інструменту такого не було. Взяв у хлопця, до речі, зачекайте, він мені $100 віддав, який я йому давав в залог. Не пам'ятаю, кудись я їх може всунув. А, ой, вони всі мокрі. Ну, вони висохнуть, нічого страшного. Бідний Бенджамін, висохнеш. Ось ось сюди тебе покладемо, висохне. От, і що сталося? Тобто ви бачили, на третю тільки спробу я знайшов правильного ключа. Ну, перед тим я вам не стрімив, не показував, але перед тим я відкрутив три болта, який зняв цей кожух металевий, який захищав цей фільтр від того, щоб камінчики якісь здорові, щоб нічого не розбило. І ви бачили цю сагу, як я бігав, шукав цього ключа. І потім мені позвонили і сказали, що взагалі вже цей евакуатор в 30 хвилинах. Або роби зараз, або збери, мені сказали все назад, і вже так потягнемо на ділер. І мені повезло. Бо я одному з людей, які там працюють, віддав саму цю резиночку, і він подивився на номер. А Mercedes завжди пише номер на кожній своїй деталі. І цей фрайтлайнер, дизайнер цього траку є Mercedes європейський. І вони подивились по номеру і виносять мені коробочку з новим фільтром, ви бачили, да, новим цим гумовим стаканчиком, який порвався, з якого вся проблема була. І новим навіть цим зовнішнім кожухом. При вас я все це поставив, і вуаля! Ми готові виїжджати. Так, а що у нас тут, до речі? Зараз я тут дещо електронне розберусь. Да, 6 годин ми тут стоїмо і нічого не робимо. Тому давайте зробимо маленьку тут поправочку. Так. Натискаємо. Це сюди натискається. І кудись ми, наприклад, сюди, якщо переведемо. Ага, не так перевели. Треба поставити, що це PM, а не M. О, тепер ми так перевели. О, тепер ми можемо їхати. Ось такі от справи. З кожної ситуації треба собі робити висновки. Які висновки? Never give up, ніколи не здавайтеся, завжди можна щось зробити, це перше. І по-друге, не треба чекати. Слухайте, ситуація була така, що все під гарантію, це все безкоштовно. Тобі приїдуть, заберуть, все зроблять, да? Все, що треба. Але коли це буде готове, розумієте? Ось в чому проблема. І я позвонив босу і спитав, чи це нормально, якщо я за $160 куплю цю деталь і її поставлю, і вона каже, мені вигідніше $350 заплатити евакуатору лише за те, що він впусту проїхав, і заплатити 160, ніж навіть якщо це буде безкоштовно, але ми добу при цьому потеряємо, і при цьому ще 800 кілометрів другий трак повинен сюди буде приїхати, а потім це назад же, ну це теж паливо треба купити, ну там гроші такі ж саме виходить. Тобто такі справи. Ну і я вирушаю в дорогу, а вам я бажаю спокійної ночі. І ми також поремонтуємо цю систему. Треба не ходити і розсусолювати. Ой, яке горенько сталося, да? Ой, машинка не їде, ой, що робити, да? Ні, треба використовувати, якщо в тебе є якийсь досвід. Не боятися, що воно складне. Не боятися, що ой, це ж треба, щоб спеціалісти
такі особові там дивилися. Ні, те, що в твоїх силах, треба спробувати. Саме головне, спробуйте зробити те, що в ваших силах, а не просто базікати. А там вже буде видно, там вже як, ну добре, як Бог дасть, да? Не будемо казати про науку, да? І про журнал «Юний технік», який я виписував з другого класу чи третього класу школи. А? Ну, нехай буде Бог. Зрозуміло, да? Все, я вам дякую за увагу, я вам дякую за те, що були зі мною. Нестандартний формат, бо ви побачили, як я валяюсь на асфальті і лізу під трак. Нічого страшного в цьому я не бачу. Я можу полізти під трак, а другий день я можу ходити по Russell Senate Building в Вашингтоні в костюмі і захищати інтереси України. Не бачу абсолютно ніяких проблем з цим. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.